Встановлювала рекорди та мірялася силою. У Дніпрі вперше відбувся чемпіонат України з воркауту та стрітліфтингу серед аматорів. За чемпіонські звання змагалися і великі, і малі. Наймолодшому – 7 років. Як спортсмени виборювали нагороди в різних видах програми, бачив наш В'ячеслав Куліш. Чотирнадцятирічна дніпровська школярка Лілія Приходько – природжена атлетка. Легко і невимушено дівчина виконує силові елементи на поперечині та брусах. Абсолютна переможниця чемпіонату України з воркауту у своїй віковій категорії зізнається – дуже любить цей вид спорту. Я довольна на всі 100%. Я вважаю, я добре виступила, я довольна собою. Пішла я в цей спорт, тому що мені подобалась картинка. Я пішла, що там силові елементи, і так попала сюди. Не пасли задніх на домашньому турнірі інші учасники з Дніпра. Юні й дорослі спортсмени показали майстерність та посіли високі місця. Значний прогрес своїх учнів оцінюють і наставники з воркауту. В першу чергу я прийшов сьогодні за емоціями, для того, щоб побачити, як прогресують учні воркаут академії. Ми представлені в усіх районах. І цікаво бачити, коли дитина приходить на перше тренування, ще така сором'язлива, а сьогодні вже там через рік або півтора демонструє результати. Тому результатами я задоволений. Тренерський склад відпрацював на 100%. У національних змаганнях свою силу та міць показували більше як сотня атлетів-аматорів. А дехто з них вже зараз ні в чому не поступається професійним спортсменам, відзначають організатори турніру у Дніпрі. Ключовий момент, що сьогодні на соревнованиях виступали аматори, але вони вже приближаються і наступають на п'ятки професіоналам. Це дуже серйозний прогрес, дуже швидко діти ростуть, причому діти приймали участь як маленькі, так і середнього віку, і взрослі. І дуже велика динаміка прогресу, тому що воркаут на сьогоднішній день дуже доступний і масовий. Тобто їм легко тренуватися, легко навчитися цьому і легко прийняти участь у соревнованнях. Можливість вийти на професійний рівень чемпіони-аматори отримують найближчим часом. 10 квітня у Дніпрі чемпіонат України з воркауту вже серед профі. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Опенюс, телеканал «Відкритий».